Доброго дня, любителі саду винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде невеличке відео про полуницю, яку я вже вам показував, яку я, як кажуть, вкривав від приморозків, яку я підживлював ранньою весною. А ось зараз така ситуація. Це вирощується для себе, не на продаж, тому сильних, як кажуть, вкладень сюди я не роблю. Спеціальними хімією я не обробляю. Взагалі від шкідників, від цього всього я не обробляю, тому що є у нас маленькі, які вибігають на город і зразу шукають тут полуничку. Тому, звісно, ніхто не біжить її мити, а зразу в рот. Тому я і не обробляю від шкідників, від цих всіх хвороб хімією. Максимум, що я зробив, це підживив комплексними добрими ранньою весною, і зараз буду підживлювати, як кажуть, настоянки в бочці з трави і кропиви різнотрав'я. Тому це все, що роблю я по полуниці. Багато хто каже, що перший рік полуниці не дає врожаю. Но от вам хочу показати, от перший рік осінню була посаджена полуниця, а от як ви бачите, які кущі вже в цього літа і який вона дає врожай. Тому не розумію, чи це сорт такий, чи просто так гарно прижилася, чи просто підживлення дало своє. Але, як кажуть, результат ви самі бачите. Звісно, і я теж трошки здивований, тому що кажуть, що перший рік полуниця практично не дає врожай. Але тут зовсім інша картина. Звісно, не всі кущі такі. Звісно, є випади. Випади зв'язані, можливо, що я попало піджива прямо на полуницю, як один з варіантів. Ще один варіант – це те, що я коли викапував ті кущі, які загинули, от є тут в мене такі, я їх спеціально був викапував, дивився, що там і назад їх закапував, але їм нічого вже не помогло, як кажуть. Там я знаходив дротянки і такі ще біленькі, довгі створіннячка. І вони, я думаю, що вони їм, як кажуть, їх гризли їхні коріння. Тому що були такі кущі, які вже зацвіли, які почали робити, показувати, що буде врожай, добре запалилися, потім в один момент почали сохнути і все, і в'янути. Я тому почав підкапувати, але, як кажуть, серйозно шкідника не знайшов тільки дротянки і такі довгі, біленькі, жовтенькі різні червячків, які, можливо, підгризали коріння. Тому от випади, звісно, є. Але це нічого страшного, випади будуть підсаджуватися в ті місця. Тому ось така ситуація. І ще один момент, можливо, той, хто буде дивитися, хто іменно займається полуницями, знають вже, які можуть бути з ними нюанси. Я замітив, що в мене перший рік в цьому році, перший раз при вирощуванні полуниці, от дивіться, такі жовті листки. Є такі корчі, де жовтіють листки. От не можу зрозуміти, в чому проблема. Ось також гарний великий кущ, але жовтіють листки. Жовті в плані тому, що жовті такі світлі, зелено-світлі. Не темні, як оцей кущик темний листок, а світлі такі. З чим це може бути зв'язано, може хтось підкаже, тому що я сам не можу зрозуміти. Тільки одна причина, про яку я думаю, ось як тут також от листок. Одна причина, про яку я думаю, що осінню було дуже вносився попіл. І підживлення, яке я робив весною, не блокуються поживні речовини. Із-за того попілу, який я вносив, блокуються якісь поживні речовини. По цій причині і жовтіє листя. Це моя така підозра. Більше я не можу зрозуміти, чому жовтіє листя, таке зелено-жовте листя на полуниці. У мене поки що тільки одна підозра. Із-за того, що блокуються якісь поживні елементи,
які не переробляються полуницею, і тому вона жовтіє. Ну ось так. Наразі дякую, не буду затримувати вас. Дякую за увагу, дякую, що дивитеся. Хто, як кажуть, спеціаліст по полуницях, готовий буду вислухати, можливо, підкажете причину. Тому наразі дякую. Буду чекати коментарів. Будьте здорові. Все буде добре.